Вчора ми з вами пили каву, зігрівалися своїми спогадами і розбиралися з тим, що ж наповнює нашу душу і зігріває серце. Так. На що спрямована моя увага? Навколо нас повно подій, от різних, великих, малих, повно людей, але ж на комусь ми концентруємось, на чомусь ми придаємо значення, а щось відставляємо на потім. От дивлячись на цю картинку, можна побачити різне, в залежності від того, на що сконцентровані саме ви. Що для вас важливо? Чи ось ця тендітна жінка, яка тягнеться у величезне око, саме в зіницю? Чи, можливо, ось ця кульбабка, яка летить по вітру парашутиками? На що спрямована моя увага?